Дівчата в чорних футболках із помпонами в руках – група підтримки новоствореної хмельницької команди «Пірати». Самі займаються регбі, тож, як ніхто інший, знають, як налаштуватися на перемогу. Я створила групу підтримки для того, щоб допомогти нашим «Піратам». Так як вони створили нову команду, це перша їхня гра, і хочеться їх підтримати. Хочеться, щоб все було драйвово та емоційно. Якщо «Пірати» – команда молода, то «Evolution Sevens» досвіду не позичати. Збірна – флагман регбі у Хмельницькому, кажуть в обласній федерації. Ця команда вже стала срібними призерами чемпіонату України в цьому році. Ця команда виграла міжнародний турнір в цьому році в Кракові, в прошлому році – Кубок Дружби Народів, міжнародний турнір. Ну, команда така, яка має почесні регалії, кілька гравців є кандидатами або гравцями збірної команди України. І ми сьогодні надіємося на найкращі результати саме від цієї команди. Перший матч у рамках Кубку України з регбі-7 відбувся між Харківським «Олімпом» і Кременчуцьким «Бастіоном» з Полтавської області. Зустріч закінчилася на користь регбістів із Харкова. Ми маємо дуже спрацьований склад, який вже багато років грає як на українських теренах, так і на міжнародній арені. Багато хлопців з нашої команди, багато, можна сказати, 80% гравців грають в національній збірній України. Гравці, котрі мають досвід в грі в чемпіонатах Європи, в різних турнірах світового гатунку. Фінал Кубку відбувся за минулорічним сценарієм. Бій за головний трофей між Харківським «Олімпом» і хмельницьким клубом «Evolution Sevens» закінчився на користь перших. Бронзу додому повезли одесити. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.